Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю у студії Андрій Кучерявий. Ви слухаєте Українське радіо Херсон. В ефірі «Тема дня». Шановні слухачі, ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтеся до розмови. Телефон 42 10 06, код Херсона 0552. Що наш ефір транслюється на сторінці Українського радіо Херсон у Фейсбуці. Приєднуйтеся до перегляду. Ми звикли бачити її тоді, коли пошкодимо шкіру або кінцівки. В нормальному стані ми її не бачимо, але завдяки неї ми нормально функціонуємо. Як організми і живемо. Це звичайна людська кров. Потужний мотор під назвою серце перекачує її більше 7 тисяч літрів за добу через тисячі кілометрів кровоносних судин. Вся діяльність людини, а також окремих органів його тіла, пов'язана з витратою енергії. Джерело енергії – поживні речовини, білки, вуглеводи і жири. Кров розносить їх по всьому організму. Вона також забезпечує клітини киснем, без якого неможливий обмін речовин. Що станеться, якщо крові буде недостатньо в тілі? Тоді не буде нормального функціонування всього організму в цілому. Повною мірою не буде поступати кисень до клітин, вуглекислот, кислота та інші продукти розпаду не доставлятимуться за допомогою крові до органів виділення і через них не видалятимуться з організму. Наслідки будуть дуже невтішні. Кров потрібна постраждалим від опіків і травм. В результаті масивної кровотечі, при проведенні складних операцій, в процесі важких і ускладнених пологів, а хворим на гемофілію та анемію взагалі для підтримки життя. Кров також життєво необхідна онкологічним хворим при хіміотерапії. Подарувати шанс на життя та на одужання може майже кожна людина, якщо вона стане донором. Але таких шансів із кожним днем стає все менше. І причина цього – кризовий стан із наявністю крові та її компонентів у центрі служби крові. Саме про це ми сьогодні і поговоримо із гостем нашої студії, виконуючого обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Херсонський обласний центр служби крові» Херсонської обласної ради Ганною Григоріївною Лагутіною. Вітаю вас. Вечір добрий. Відразу перше запитання, Ганна Григорівна, як було створено обласний центр служби крові? Ну, тоді почнемо з маленької історичної довідки. У 1944 році місто починається відбудовуватись і підніматися з руїн заводи, школи, житло, лікарні. І виконавчий комітет Херсонської обласної ради приймає рішення про відкриття у місті станції переливання крові. Спочатку станція була розташована на базі Херсонської обласної лікарні. На кінець 50-х років починається Карибська криза і ажіотажна підготовка до можливої війни. І тоді були построєні типові станції переливання крові з більш потужним виробництвом компонентів крові. Це споруда, де ми зараз і знаходиться по вулиці Миколаївському, шосе 7. У 80-ті годи у місті Каховка була збудована міжрайонна станція переливання крові. Ця станція, вона обслуговувала не тільки донорів Каховки, а й багатьох районів, де не було відділень переливання крові. На той період у Херсонській області було 16 відділень переливання крові. Ці відділення комплектували донорів, заготовляли кров, переробляли її на компоненти, і районні лікарні були задоволені і забезпечені компонентами крові. Але у 2005 році Міністерство охорони здоров'я видало наказ про інфекційну безпеку донорської крові, де потрібно було проводити карантинізацію плазми сроком до 180 днів. І у зв'язку з цим більш відділень переливання крові було вимушено закритись і припинити свою роботу за відсутності необхідного обладнання для карантинізації плазми крові. Тому у 2006 році Каховська міжрайонна станція переливання крові і Херсонська обласна станція переливання крові шляхом злиття перетворилась на комунальну установу Херсонський обласний центр служби крові. Зараз на 1 січня 2020 року
Служба крові Херсонської області представлена комунальним некомерційним підприємством Херсонський обласний центр служби крові з Каховською філією. І 4 відділення переливання крові – це Олешки, Нова Каховка, Генічеськ, Новотроїцьк. І 2 кабінети забори – це Скадовськ і Воронцовка. Оце так ми зараз працюємо. А як взагалі відбувається процес забору крові? Ну, це процес процес дуже інтересний. Він такий буде, як то кажуть, покроково. Перший крок – це реєстратура. Донори приходять до нас і заповнюють анкету. Це дуже важливий документ, тому що ми оцінюємо здоров'я донора, і це, прежде за все, наше завдання – з'ясувати, буде кроводача для донора безпечною. Другий крок – це клінічна ламб-лабораторія, де ми проводимо донору медичне обстеження, визначаємо групу крові, резус-фактор, гемоглобін. Потім з цим обстеженням донор проходить медичний огляд у лікаря, де йому вимірюють тиск, частоту пульсу, лікар вивчає результати клінічних показників капілярної крові і надає додаткові запитання відносно здоров'я донора на образ життя. І виходячи з отриманих даних, лікар вирішує питання про можливість виконання донорської функції. Після того, якщо донору дана згода на донацію, обов'язкові умови перед донацією – це прийом солодкого чаю та печива для забезпечення гарного самопочуття у період забору крові та після кроводачі. Процедура дачі крові, вона здійснюється в максимально комфортних условіях для донора, у спеціальних донорських кріслах. Як правило, на передпліччі накладається гумовий жгут і місце ліктьової вени, шкіру дезінфікують, і після чого проводиться процедура забору крові. При цьому використовуються тільки одноразові стерильні інструменти. Тривалість забору крові – це 5-7 минут, і максимальна доза донорської крові – це 450 мл. Це максимальна? Максимальна доза. Мінімальна – це 350. Тобто ми оцінюємо донора ріст, вагу, і вже лікар цю дозу визначає, чи 450 мл крові, чи 350. Процедура забору длиться десь до 10 хвилин, і ми рекомендуємо донорам 2 години пов'язку не знімати і у цей день тяжкі навантаження не проводити. Тобто, так. А ще таке запитання, хто взагалі може стати донором і, перш за все, які потрібні документи, щоб людина могла прийти і стати донором? Донором може бути будь-який дієздатний громадянин України, який у якого вік від 18 років, і який пройшов медичне обстеження, і у якого немає противопоказань. У нього при собі повинен бути паспорт громадянина України. І ця людина, яка виявила бажання стати донором, вона повинна пройти медичне обстеження, і ми надаємо допуск. Але є границі, ми стараємося 59-60 років вже не брати на донації, тому що цей період вже, як то кажуть, сформувався букет хронічних захворювань. Для нас головне не задіяти донору шкоди. Зрозумів. А як часто можна здавати кров? Жінки можуть здавати 3-4 рази на рік, чоловіки 5-6 раз. Інтервал між донаціями – це 60 днів, тобто 2 місяці. Частіше не можна? Ні. І після того ми ще робимо 3 місяці інтервал, тобто перерву. А чи збереглася грошова компенсація для донорів? Грошова компенсація у нас є. Це розрахунок ведеться 160 гривень за літр крові або плазми. Донор отримує 75 гривень за дозу крові і на харчування 26 гривень, 38 копійок. Це дуже мало, але що маємо? На жаль. А чи існують взагалі якісь безпекові гарантії для тих, кому переливається кров від донора? Обов'язково. Перш за все, в центрі крові є комп'ютерна база донорів крові, плазми і клітин крові тромбоцитів. Тому чому ми кажемо, що коли донор приходить до центру крові, він повинен мати у себе документ, це паспорт. Тому що є донори, які відсторонені від донації на все своє життя, тому що є абсолютні противопоказання.
Що касається вся заготовна крові і компоненти обстежуються обов'язковому порядку на наявність антитіл і антигену до вірусу імунодефіциту людини, наявність антигену до вірусу гепатита Б, наявність антитіл до вірусу гепатиту С і антитіл до збудника сифілісу. Якщо донор, ми виявляємо у донора ту або іншу інфекцію, то заготовна кров, вона просто списується, тобто вона не йде нікуди. І ми повинні, ми донора визиваємо, і все те, що ми у нього знайшли виявлені збудники, то ми його інформуємо і направляємо на додаткове обстеження по місту проживання. А все одно були такі випадки, так, якщо були. Людину відсторонили від донорства, а він все одно приходить? Ну, перш за все, якщо це гепатити С, Б, сифіліс і СПІД, це вже абсолютне протипоказання. Тобто ця донація списується і донор вноситься до нашого реєстру, тому що він уже не може бути донором. Тобто у нього абсолютне протипоказання. Ні, це тобто, зрозуміло, це... що захист з вашого боку є. Є, так. Да. Незрозумілі дії людини, яка знає про себе, що вона хворіла, донор вона може, ну, як то кажуть, це на совісті той людини, але це дуже буває, дуже рідко. Дуже рідко, що людина знає і приходить. Це дуже рідко. Багатьма вченими було доведено, що вливання чужої крові – це стрес для організму людини. Ось який вихід є з цієї ситуації? І чи дійсно це є стресом для організму? Ну, кровова втрата – це вже стрес. І перш за все лікар повинен зробити все для того, щоб врятувати пацієнта. І, знаєте, ті кровізамінники, які є, але вони не замінять біологічну рідину крові, яка є рідкою сполучною тканиною організму. Об'єм крові – це досить сталий і при кровотечах швидко відновлюється внаслідок вихіду рідин із тканинного простору в кров. Але при втраті 1/3 кількості може стати смерть. І є така... Вчені дуже багато проводили досліджень, да. І ще не було таких кровізамінників, які би змогли замінити. Якщо у 21 столітті це буде, то ми будемо тільки вдячні, але вряд ли. Тобто, якщо вони вважають, що це стрес для організму, я так зрозумів, краще нехай буде стрес, ніж людина втратить життя. Правильно. Да, ми повинні поставити її на ноги для того, щоб вона жила і працювала. А ось у вашому центрі кров просто зберігається? Чи ваша організація робить щось додатково із цією життєдайною рідиною? Тому що для багатьох, я поясню, для багатьох центр крові – це прийшов, кров здав, і кров там десь зберігається у холодильниках, і все. Чи так, чи ні? Значить, згідно статуту, ми комплектуємо донорські кадри, проводимо заготівлю крові, зберігання, переробку і видачу її в лікувальні заклади. Тобто ті компоненти, що у нас знаходяться, все це ми надаємо в заклади охорони здоров'я. А які другого компоненти? Виходу немає. Якщо тут ще має бути те, що у еритроцитовмісних компонентів є сроки придатності. Еритроцити – це 35 днів у них строк придатності. Еритроцити в додатковому розчині – 41-42 дня. Клітини крові тромбоцити – 7 днів. Ну, плазма – 2 роки. Тому все надходить у заклади охорони здоров'я. Якщо підходить срок придатності, то ми списуємо. Ну, це дуже малий процент. У нас за прошлий рік це було 0,2%, а по Україні десь 7%. Тобі ж, буває так, що групи не востребовані і підходять срок, і ми повинні списати. А зберігання відбувається у холодильниках від плюс 2 до плюс 8 градусів. Еритроцити, плазма свіжозаморожена мінус 40 і тромбоцити плюс 21,5. Як часто до вас звертаються лікарні, яким потрібна кров для хворих? Я маю на увазі звичайних хворих, я не маю на увазі, коли там це ДТП, чи
І ще щось. Цілодобово. Цілодобово. Консультації з питань переливання компонентів крові. А звертається тому, що потрібно у закладах охорони здоров'я, якщо це кровотеча при оперативному втручанні, в період родів, якщо це гінекологічне втручання або дорожньо-транспортні, то вони цілодобово. Постійно. Відділення експедиції у нас працює цілодобово, є чергова медична сестра, яка видає компоненти. До вас приїжджають, чи ви до нас приїжджає, да, медичний транспорт лікувального закладу, і ми все це надаємо. Угу, зрозуміло. А на вашу думку, чому виникає така ситуація, коли у центрі не вистачає крові? Ну, це зимові... Донорів, мов би, завжди вистачало, але ж... Почнемо з того, що більш 11 мільйонів донороспособного населення покинуло Україну. І з цим ми нічого не можемо зробити. Крім того, є зимові свята, новорічні свята. Люди празднують, дуже смачно їдять. І тому, будемо казати, на перші числа січня запаси рідіють. І, ну, якось зима-зима, а от улітку для нас дуже такі важкі місяці, це кінець липня і серпень, люди на відпочинку, студенти на канікулах, але наш дружній колектив центру справляється навіть і у складніші періоди, ми проводимо акції, ми знаходимо вихід з любої ситуації для того, щоб закладу охорони здоров'я надати все те, що йому потрібно. А як заохотити тоді людину стати донором? Чи можна таке зробити? Ну, знаєте, це те, що йде від серця. Коли в сім'ї щось трапляється і повинна донорська кров, тільки тоді людина розуміє, да, що це потрібно. І коли такі люди сталкиваються от з такою проблемою, то ці люди, як то кажуть, у перших рядах. Нам дуже допомагають заклади охорони здоров'я, наші колеги-медики. Нам допомагають і Нацполіція, і Нацгвардія, і наші пагранічники українською мовою. Прикордонники. Прикордонники, да. Тому, як то кажуть, ми не кинуті, і вони зараз з нами. Кожний рік, може, мало приходить цих людей, але вони приходять. А це для нас дуже велика допомога. Іменно в донорстві, тому що донори – це наше сир'ю. Не буде донорів, не буде крові, не буде компонентів. У мене таке прохання. У нас на Фейсбуці є сторінка Херсонського обласного центру служби крові. Там вся інформація, хто може бути донором, як правильно харчуватися. Тому що це дуже важливо. Для того, щоб ми змогли зробити забор крові і переробити її, потрібно правильно підготуватися. От, тому я дуже прошу все ретельно перечитати. І ми ждемо вас у себе. Зараз у нас є дзвіночок. Алло, доброго дня. Доброго вечора. Звучить, скоро стоїть одна доза крові для пацієнта. Представтесь, будь ласка. Алло. Да, алло. Представтесь, будь ласка. Юрій Володимирович. Юрій Володимирович, доброго вечора. Ваше запитання. Звучить ваш гость. Стоїмость одної дози крові, тому що в больницах беруть більше гроші за дозу крові переливаємо. Вартість крові, яку ви здаєте, чи яку отримуєте? Ні, яку вже пацієнту вливають, скільки він зобов'язаний за неї заплатити. Дякую за запитання. Отже, значить, згідно постанови Кабміна 920, якщо донори-родичі предоставили донорів для їхнього хворого, то якщо це міська лікарня, лікарня повинна відшкодувати центру крові за цей компонент. Родичі не повинні платити.
Це те, що стосується міських лікарень. Щодо обласних лікарень, вони предоставляють нам донорів, і ми видаємо компоненти щодо цих донорських справок. Тобто ці донори, які здали кров. Тобто, якщо родич прийшов, він здав кров, і ми предоставляємо їм компоненти, за ті, ми виписуємо справки, що донор здав кров. І ці справки родичі надають до закладу охорони здоров'я, до лікаря. Тобто в лікарню, де лежать близькі, рідні. Це надають, що стосується обласних лікарень. Ну, ми не беремо комерційні і так далі. Це стосується обласних та міських. Так? Да. Зрозуміло. Яких груп та резусів крові зараз обмаль? На даний час нам потрібна перша, друга і третя положительна, негативна і позитивна. Перша, друга, третя позитивна. І нам дуже потрібні донори тромбоцитів. Нам дуже потрібні донори клітин крові, тобто тромбоцитів. Тому якщо людина може, то ми будемо дуже раді бачити її в центрі крові. А ще таке запитання. Якщо вашому центру потрібна, наприклад, ну, не беремо вашу відповідь зараз, да? Наприклад, перша позитивна група крові. А у людини, яка хоче її здати, третя чи четверта позитивна? Ми приймаємо, тому що сьогодні потрібна перша, а на завтра може бути і друга, і третя, і четверта. Ми все надаємо, тому що нам постійно треба поповнювати банк крові. Тому ми приймаємо всіх донорів. Ну, буває так, що дуже багато контейнерів, це такі групи крові, як четверта, позитивна і негативна, то ми стараємося таких донорів брати на плазму. Тому що плазма – це компонент, який нам потрібен. Коли крововтеча, то в лікарняний, то в заклад охорони здоров'я ми надаємо плазму. Тобто все одно краще прийти, здати кров, нехай вона буде в банку. З нею вже у нас є телефон в реєстратурі 420372. Донори дуже часто телефонують і питають, яка на сьогоднішній день потрібна група крові. Ще раз, 420372, це реєстратура. Крім того, на перше число кожного місяця ми даємо графіки виїзних бригад по області нашого центру і Каховської філії. І на Фейсбук ми також надаємо інформацію, які групи крові нам потрібні кожного дня або через день. У Фейсбуці відповідають? Так, да, да, да. Пишуть, і пишуть, і приходять, і дякують. Ну, різні люди є. Різні пишуть, але більше люди приходять, і ми дуже вдячні. Яке відношення у людей до вашого центру? Різне. Але більш люди дуже довольні. Ми постійно проводимо акції і стараємось якось їх віддячити. Закупаємо подарунки. І останній 19-й рік ми проводили три виставки відомої художниці Оксани Оснач та її студії. Донори приходили і говорили, і кров здав, і виставку подивився, і ще і подарунок отримав. Приємні відчуття. Да, і приємні спогади. Чи існують якісь ще проблеми? Проблема – це донори. Центр крові без донорів не може. Тобто основна проблема – це ще, да, да. Тому донори, що це наша сировина. Буде донор, буде кров, буде компоненти. А це дуже необхідно для закладів охорони здоров'я. Отже, дякую вам, Ганно Григорівно, за розмову. І ще раз звертаємось до всіх донорів. На вашу кров чекають за адресою міста Херсон, Миколаївське шосе 7, Херсонський обласний центр служби крові. І пам'ятайте, що від вашого рішення може залежати чиєсь життя. Це була програма «Тема дня». Гостем нашої студії була виконуюча обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Херсонський обласний центр служби крові Херсонської обласної ради Ганна Григорівна Лагутіна. Дякую вам. Дякую. А перед мікрофоном був Андрій Кучерявий. Тримайтесь суспільної хвилі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».